8 тисяч євро – саме така вартість протеза, який отримав подолянин Сергій Тимощук. Ногу чоловік втратив під час виконання бойового завдання у зоні АТО. В Опитному. Я Синуватський район, Донецька область. А як ти відчув? Ну, я нічого не відчув. Просто тепло по нозі і все. Болі я не відчував. Йому було проведено 6 операцій. Він був весь час, довгий час по госпіталях, переносив складні операції, тому що чистили саму цю кість, думали, ну, зберегти вже нічого не можна. І дуже високо видалили ліву ногу. Сьогодні військовий уже впевнено стоїть на ногах. Після повернення з Польщі, де йому встановили сучасний, а головне – зручний протез, активно повертається до повноцінного життя. Маленько я вже роблю, що там треба. Ну що, і бензопилою, і дрова кулю, і там треба відро води принесу. Ну так, да, вже передвігаюсь, так як кажуть, є свободні руки. Поступово входить звичайне життя. Да, то, що на костилях без ноги ходити, руки зайняті, як кажуть, ноги, да, а то вже якось хоч помаленьку, ну привикну, я сподіваюся, і бігати буду. Усе завдяки небайдужим людям, які долучилися до акції зі збору пластикових кришечок. Дякуючи їхній роботі, вдалося компенсувати вартість штучної кінцівки наполовину. Ці пластикові кришечки перебиваються на гранули. З гранул вже потім йдуть сама витяжка іменно того матеріалу, який необхідний для протезів. І тому таку велику кількість пластикових кришечок треба для одного протезу. Наприклад, принаймні, щонайменше це 800 тисяч кришечок для одного протезу, але також вони бувають різні. Напередодні новорічних та різдвяних свят військовий навідався до хмельницьких волонтерів, які допомагали йому стати на ноги. Серед них і представники благодійного об'єднання «Турбота про літніх в Україні». Вони приготували Сергію та його родині смаколики, а ще одяг та іграшки для малечі. У Сергія Тимощука двоє діток. Я дякую всім людям і дякую всім вам за те, що ви не байдужі до нас. І ми тобі дякуємо, що ти нас захищаєш. Тепер, коли всі побачили, що переробка пластикових кришечок і насправді приносить результати, волонтери закликають людей активізуватися і продовжити допомагати бійцям. Адже Сергій Тимощук – один із тисяч військових, яким потрібна допомога. Надія Драганчук, Михайло Гаврух для Подільської панорами.